3000 школярів одного з навчальних закладів у Таїланді вишукувалися у вигляді величезного серця. Композицію доповнили два святково прикрашених слони. Акцію до Дня Святого Валентина учні присвятили своїм одноліткам із Піднебесної. Сотні валентинок відправлять до Уханю. У відеокліпі підлітки тримають китайські прапори і скандують «Китай, тримаюся». Ми хочемо допомогти та трохи розвеселити громадян Китаю. Викладемо кліп в інтернет, щоб вони відчули нашу підтримку. У Таїланді також є заражені коронавірусом, тому ми розуміємо усю небезпеку цієї недуги.